Загальний фонд, до загального фонду по власним надходженням ми недоодержали 4,5 мільйона гривень. Якщо аналізувати надходження, є 14 платежів загального фонду, то виконання забезпечено по 10 видах. Одним із складових загального фонду є трансфер з державного бюджету. Призначення це є додаткові дотації, дотація на вирівнювання фінансової забезпеченості, інша дотація є субвенції на різного виду виплат, соціальних виплат. До міського бюджету нами недоодержано 18,6 мільйона гривень. Це з державного бюджету. Якщо по субвенціях є неодержано 14,9 мільйона гривень, то це можна пояснити, тому що немає нарахувань, і тому потреби в надходженні таких коштів не було. А от в нас є інша додаткова дотація, вона призначена.